Твій батько знав, що ти особлива. Ніщо не змінить цього, Марія. Скажіть Марії, ми готові. Грайте музику! Harry, you're getting married. It's about to be the best day of your life. Я Йосип. А ми хіба ще не подружились? Марія, Бог обрав тебе, і ти народиш сина, царя всіх царів. Це був не сон. Мені явився Янгол. Гляньте на зірку! Так, це вона! В дорогу! Божественний цар народиться на ваших землях. Нащо мені шукати нового царя для свого ж царства? Всі хочуть мою корону! Знайдіть його матір! Ці вершники шукають тебе! Ірод почув пророцтво. Я шукаю мого сина. Йосипе, тебе теж було обрано для цього. Ти справді віриш, що це дитя обране? Як його звати? Ісус. Мені здається, інжирчик від тебе у захваті. Досить вже, досить!